Державну фінансову інспекцію очолив новий голова. Відтепер цю посаду займатиме колишній міліціонер Федір Бортняк. Новопризначений начальник запевнив присутніх у залі, що працюватиме так, аби в майбутньому не було соромно дивитись людям в очі. Ми будемо все це виконувати з належним чином і щастю. Нам ніколи не буде соромно дивитися ні керівникам, ні нашим людям в лице. Привітати нового керівника приїхав в Тернопіль начальник Державної фінансової інспекції України Петро Андрієв. Чиновник розповів, що сьогодні влада країни розглядає нові проекти, в яких йдеться про підвищення заробітної плати державних службовців і в тому числі і фінінспекторів. Якщо подивитися рівень заробітної плати, яку сьогодні отримують наші фінансові інспектори, к сожалению, он уже сравнялся с минимальной заработной платой. И это является одной из основных причин оттока основных профессиональных кадров финансовой инспекции. Новопризначеному Федору Бортняку начальник фінансової інспекції України порадив, як найкраще працювати з підлеглими. Когось притягуєте до відповідальності, то ви це повинні робити завжди з улибкою на лиці. Федір Бортняк запевнив, що вагомі результати його роботи на новому місці не примусять себе чекати.